Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу. Від того, якщо ти посадиш дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє. Капає, капає. Це сильно. Олег, не засинай, чуєш? Прикривай! Зараз насправді на оцій крові людей, на крові хлопців наших, на крові цивільних людей, мені здається, тут просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української нації. Добровольчий український корпус. Дякую. Нація – це як сад. І одна сад, він постійно має мати якесь оновлення. Оружие! Давай. Вон на висоті. Хочеться бути вдома, хочеться доглядати за садом, хочеться садити город елементарно, там, будувати будинок, виховувати дітей. Це те, що хочеться. Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут. Чому? Я сказав. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти. Доброго дня, шановні глядачі. Як ми обіцяли, анонсували у нашій студії справжні люди. Сьогодні я буду так говорити. Люди, які знають, що таке війна. Війна, яка, якщо когось ще не торкнулася, то, звичайно, вона торкнеться. І мені кажется, що коли кожен із нас, кожен з українців, почувствує, що війна коснулась дійсно кожного із нас, так чи інакше, звісно, поменше жертв, дай Бог, тоді ми в цій війні швидше побідемо. Ну, 100% уверен, що ми побідемо. Другого просто не дано. Мы прошли очень много уже за этот период, и отступать нам некуда. Мы не имеем права остановиться. «Добровольці Божої чоти» — цей фільм сьогодні в Одесі ще, мабуть, мало відомий. Хтось про нього чув, хтось ні. Але ось про добровольців, особливо про правий сектор, про добровольців з інших батальйонів, які вже сьогодні отримують статус офіційних підрозділів, наприклад, батальйон ОУН, Борис Гуменюк у цій студії говорив, що вони вже стають підрозділом Збройних сил України. Говорять дуже багато, ми дуже багато цих героїв зустрічаємо в наших студіях. І слава Богу, що ми нашу нову історію пишемо завдяки цим хлопцям. Але вони самі пишуть цей літопис Великої війни. Сьогодні вони у нас в студії. Режисер, один з режисерів фільму «Добровольці Божої чети» Леонід Кантер. Доброго дня, доброго. Вітаю в нашій студії. І автор пісні «Добровольці». Ми, до речі, цю пісню вже наші слухачі чули, кліп теж бачили. Доброволець, кіборг Олексій Бик. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Хлопці, скажіть, будь ласка, от сьогодні я буду намагатися вам задавати ті запитання, більше, мабуть, навіть не про фільм, хоча, звичайно, про нього поговоримо, а задавати ті запитання, які можуть виникати і виникають у одеситів. Ну і перше, болюче чи, може, ні запитання, тим не менше. Воно, до речі, пролунало ще за кілька хвилин до нашої зустрічі тут у студії. А навіщо було там, у Донецькому аеропорту, стояти? Леніна, до вас запитання. Давайте будемо тоді намагатися відповідати вам цитатами з фільму, раз ви давайте хочете так. Не про фільм говорити. То один з головних героїв цього фільму наприкінці зустрічається з кіборгами, що повернулися з аеропорту. Це командир їхній, він з ними розмовляє. І він пояснює їм, я не зможу його так процитувати, і всі ті емоції його, як він як батько дітям пояснює, що війну не виграєш боєм за аеропорт. Що можна виграти війну армією. І завдання – це стати цією армією, створити цю армію, народити дітей, залишитись живими. Тобто, це, ну, якби, мені б хотілося дуже, щоб ви почули саме в його словах, що він говорить, тому що він це говорить дуже щиро від серця, тому що він дуже переживав за хлопців, чи вони повернуться. Декілька днів він просто не спав, тому що якби дійсно була дуже така ситуація відчайдушна, критична, і здавалося, що вже він з ними, можливо, і не побачиться. Ось тому ця зустріч, вона дуже емоційна, і ті слова, що він говорить, дуже емоційні, вони, в принципі, є відповіддю для всіх нас на ці запитання. Навіщо боротися за аеропорт? Чи був смисл боротися? Чи за там саме Дебальцево, чи за якісь такі місця, за які буває, що люди вчіпляються так
Лещатами. Олексій. Ну, інший герой цього фільму, Дмитро Ярош, він казав, що хотілося б розглядати аеропорт як плацдарм для подальшого наступу на Донецьк і далі на Схід в процесі звільнення України. От. Але крім суто військового значення, Донецький аеропорт з того моменту, як тільки він став точкою найбільшого протистояння українських військ і сепаратистів, то він був приречений стати символом боротьби, таким собі нашим українським Сталінградом. Одночасно з цим, як тільки він став символом, він був приречений на знищення тим або іншим способом. Чому? Тому що такі символи ворог знищує для того, щоб вони не об'єднували навколо себе, не створювали ореол героїки і не надихали людей на боротьбу. І тому, якби вони не змогли взяти аеропорт, то вони б його знищили, як власне і сталося. Скажіть, будь ласка, вас не лякає і не лякає те, що порівнювали досить часто, і зараз порівнюєте, ви в своїй відповіді навіть це сказали, Донецький аеропорт, те, що з ним пов'язано, з Сталінградом. Да? Тобто, ну, для визначеної категорії населення, це, як кажуть сьогодні, да, розрив шаблонів своєрідний. Чи дійсно це наш український Сталінград? Чи ми можемо і маємо ми на те моральне право говорити український Сталінград? Дивіться, оборона Сталінграду тривала менше, ніж оборона аеропорту. 242 дні йшла оборона аеропорту, причому умови, в яких перебували бійці, це значно складніше, тому що там не було води, зовсім не було води. Тобто трошечки привозної води було. І її була така мала кількість, що готувати це було взагалі вже така примха в ній. Умитися там, почистити зуби, про це взагалі не йшлося. Ось тому, звичайно, це умови безперервного бою, це не очікування, це безперервного день у день бою. Ось тому, звичайно, що це більше, ніж Сталінград. Я коли кажу, що це Сталінград, то я маю на увазі списливе наповнення, тобто невеличкий на карті об'єкт, який для того, щоб взяти, ворог витрачає гігантські ресурси, і причому марно абсолютно. Скільки російської техніки і живої сили лягло під аеропортом, зараз навряд чи завтра ніхто не буде порахувати. Можливо, навіть російське командування саме не знає. От, тому що лік іде давно, навіть не десятки, не на сотні. Тому цей об'єкт був з військової точки теж важливий, як точка, яка зменшувала напруження на інших ділянках фронту в тому числі. Ви знаєте, якось в одній з розмов, скажімо, з журналістами, які представляють інший табір, хоча як можна в Україні жити, працювати і говорити про те, що неправильна війна, чи вона громадянська, взагалі для мене це нонсенс. Але говорили про те, що от такі журналісти, як я, вони закликають до війни і за рахунок того, що ми стверджуємо, ця війна породила нову історію України, нових героїв, які, на жаль, вже покинули нас, да, пішли туди на небо, але ми маємо щастя сьогодні будувати свою власну історію саме на імені нових героїв. Чи правильно це? Які вони нові герої у повсякденному житті? Хто сьогодні ще з нами, я впевнений, буде з нами завжди. А вони звичайні люди такі самі, як ви або я. Тобто вони просто в певний момент історії, вони не мали моральних сил залишатися далеко від подій. Особливо, коли ти розумієш, що рейки історії котяться зараз саме на сході нашої держави. От, вони залишили свої сім'ї, свої роботи, свої всі справи відклали тимчасово і поїхали захищати Україну, як би це пафосно не звучало, от, з найвищих переконань. От саме в добровольчому українському корпусі там можна твердо бути впевненим в тому, що це 100% людей туди поїхали виключно з ідейних переконань. У нас ніхто не отримує статусу учасника бойових дій, заробітної плати. Часто ми воюємо в умовах нерівних з ворогами, тому що у нас немає озброєння, ми його беремо в бою. І це важкі умови, і якщо людина сюди вже приїхала, то вона це зробила свідомо, і ця людина варта найвищих оцінок як патріот. Леонід, до вас запитання, як до режисера, чому саме така назва «Добровольці Божої Чоти»? Ну, з духовністю українського народу все зрозуміло. І Небесна Сотня, і Божа Чота. Але проводячи от аналогії з Сталінградською битвою, вкладаючи той сенс, да, який ми вкладаємо, фільм «Добровольця-комсомольця», да, був такий радянський, який, до речі, відіграв з точки зору ідеології дуже гарно на той час справу, піднімав молодь на якісь подвиги, зрушення. Ваш фільм про добровольців, він виконує цю, ну, я скажу так, без перебільшення, все-таки якусь свою історичну місію. Чи ви про щось інше мріяли?
Ну, я сподіваюся, що виконає. Тобто наша задача цим фільмом надихати людей, надихати на те, на боротьбу, не на війну, але саме на боротьбу, тому що це боротьба йде зараз самим собою великою мірою. Тобто жлоб живе всередині кожного з нас. Просто комусь це скинути з себе легше, і він може там вже сьогодні стати жити, почати по-іншому, вже не смітити принаймні собі під ноги, вже якось намагатися ставитися з повагою до тих, хто живе біля нього. А комусь це набагато важче. Ось. Тобто ми надихаємо людей до цієї боротьби, тому що переглянувши цей фільм, вони бачать хлопців, які йдуть і сміливо, жертвуючи своїм життям, здоров'ям, йдуть в бій і воюють. І з розумінням цього, з розумінням того, що ось є ось такі от жертви, є поранені, є загиблі, є ті, хто живі, здорові, але лишаються, воюють, залишивши сім'ї. З такою думкою глядач вже не схоче більше жити в тій грізі, в якій він живе. Тобто він надихнеться до того, що треба і довкола себе поміняти цей світ, тому що питання не лише в тій війні, в тих точках на карті, а питання в тому, що обороняє ця армія, яку країну, яку державу, і як в цій державі житимуть люди. Тобто будуть які у них принципи чи поняття, тобто от як вони житимуть. Які ці принципи і поняття для кожного з добровольців? Що на першому місці? Бо у нас якось така формула існує вже сьогодні, ну, що ми захищаємо перше свою родину, від родини до України, да, і для кожного з нас це має вже таке наповнення, ну, духовне і не лише духовне. Да, ми знаємо, за що воюємо. Чи так це у вас, у тих, хто був там, хто обороняв Донецький аеропорт? Розмовляючи з хлопцями на передовій, і не тільки, ну, от, з людьми, які зараз в так званому АТО беруть участь, всі як один повторюють думку про те, що Донбас, від нього можна відмовитись теоретично. Тобто, якщо люди хочуть жити окремо, то чому б і ні. Але Путін одним Донбасом сити не буде. Тобто, якщо ми дозволимо їм закріпитися тут, то це означає, що наступним будуть Харків, там Маріуполь, там Одеса та сама, знову ж таки, Дніпропетровськ, Запоріжжя, то він йтиме настільки далеко, наскільки ми дозволимо йому піти. І тому тут справа вже йдеться не про власний Донбас, а про всю частину, всю Україну, всю її велику територію, про всіх людей, які тут живуть. І люди, які тут йдуть, вони стоять не тільки за себе, а й за тих людей, що у них за спинами. То вони вістря цього історичного протистояння. Ще дуже важливо те, що і в фільмі це видно серед бійців добровольчого українського корпусу, і взагалі серед добровольців дуже багато є хлопців зі Сходу. Дуже. От я до цього служив в Нацгвардії, у нас більша половина батальйону була зі Сходу. Ось, а в добровольчому українському корпусі хай половина. Але головне, що коли, наприклад, були події в Києві нам на Майдані, хлопці позалишали свої домівки і приїхали підтримати туди. Коли ці події переміщуються тепер туди, і їм потрібна підтримка, ну як їх можна не підтримати? Обов'язково, що треба підтримати. Тобто в цьому є єдність, в цьому є братерство, і в цьому є розуміння того, що ми один народ. Ні, ти все-таки будемо говорити про кіно, як з'явився такий задум, і що хотілося перш за все зняти, що у підсумку все-таки вийшло, да? І з чим сьогодні виходить до глядачів в кінці-кінці? Ідея зародилася від того, що захотілося зняти фільм про героїв. Тобто фільм, який ми перед цим зробили з Іваном Яснієм, це фільм «Війна за свій рахунок». В ньому ми не знайшли для себе тих відповідей, не знайшли для себе того ідеального батальйона в тій ідеальній країні, яку ми собі подумки будуємо і намагаємося втілити її насправді. От, і в пошуках цього батальйону я поїздив по фронту, аж поки не знайшов добровольчий український корпус, був вражений від першого дня і захотів зробити саме про них фільм. Покликав Івана, він приїхав, виявилось, що там дехто з командирів – це його близькі друзі, і взагалі ще більше мотивації виникло до роботи. От, і далі вже просто ми йшли за своїми героями. Насправді ж ніякого сценарія не було, ми просто йшли за ними, куди вони, туди і ми. І герої фільму мінялися, одні уходили лінії, інші переплітались, якось перемішувалися, і ми йшли за ними просто тому, що вони були такими, що за ними не можна було не йти. Тобто вони дійсно якби світлі люди, дуже добрі люди. І йдуть вони на цю боротьбу з любов'ю, не з ненавистю, не зі злістю з якоюсь, не з презирством, не з верхністю. Типу, і знову наголошую, що це не національна війна. Тому що в батальйоні більшість людей говорить російською мовою. Це дуже важливо.
Я хочу, щоб це почули тут, в Одесі особливо, тому що більшість батальйонів говорить російською мовою. І немає до них ніякої ні ненависті, ні зневаги, ні меншовартості. Тобто це братство, і воно не на мові будується, а на тому, що, можливо, в серці у них і ставлення один до одного. Ось на цьому. Я скажу більше в продовження цієї вашої тези, що коли почалася війна з росіянами, з російською владою, то у нас в студії взагалі зникли запитання про мовне питання. Люди не телефонують, про це не говорять. Ну, буває там раз у півроку, можливо, так? І це дійсно вражає. От питання мови, воно, звичайно, було таке штучне. Що сьогодні ще є штучне, що розділяє українців? Чи вже нема того і не буде? Ну, ви розумієте, велика частина України багато років жила в такому ефірі російської пропаганди. Вона була вигадана професіоналами, і вона була вигадана не для того, щоб їй можна було легко опиратися, використовуючи там засоби логіки чи здорового глузду. Тобто ця пропаганда діє поза здоровим глуздом, коли люди, яких я знаю там все життя, родичі, наприклад, вони кажуть, не дивись ваше телебачення, ви всі зазомбіровані. Тобто я вам тобі розкажу, що у вас відбувається, хоча людина сидить на тисячі кілометрів від нашого кордону, і вона взагалі не може цього бачити. Розповідає мені, що у вас на Майдані людей ріжуть і так далі. Тобто це дуже серйозний фактор, який роз'єднував цю країну. От на повному серйозі нас зіштовхували лобами для того, щоб в нашому протистоянні до своїх інтересів здобувати, дотримувати їх. От, як тільки у нас з'явився спільний ворог, виявилося, що різниця між східняками і західняками не така і суттєва. І у нас в батальйоні побратими як з Донецька, так і з Закарпаття, наприклад, чи там з Одеси, тобто знову ж є хлопці. І знову повертаючись до кіно, чи були якісь такі творчі суперечки з другим режисером? Да? Що так, хотілося, і навіть з третім режисером були. Я зараз поясню, ось тут за межами ваших камер, але в студії з нами ось знаходиться Ярослав Попов. Ми працювали на монтажах втрьох, Іван, я і Ярослав, ми працювали втрьох. Щоразу, вже у нас, коли були зібрані епізоди, вже виглядав якимось чином фільм, так звана риба, тобто вже це виглядало. Шліфуючи ці епізоди, ми скорочували від великого хронометражу 2.20, здається, чи щось таке. Нам треба було прийти до меншого, який зараз ми маємо 85 хвилин. От. І ці скорочення – це були такі досить кумедні ситуації, тому що треба вирізати кілька кадрів. Наприклад, двоє розуміють, що в монтажі, котрий зробив третій, є ці кадри, які треба скоротити, необхідно скоротити. Третій опирається. Якісь логічні доводи не доводять, там тихенько скоротив, він повернув нас в монтаж. Там, ну, і так. Але були дискусії, цікаві дуже дискусії, скажімо, коли хтось відстоював і дуже добре пояснював, чому саме ці, от, необхідно ці кадри лишити. От. І були випадки, коли вже скорочені кадри так само поверталися назад в монтаж, тому що дійсно це було переконливо. Дійсно, основне, чим ми керувалися, це чи буде цей фільм зрозумілий, скажімо, французам чи фінам, чи буде цей фільм зрозумілий за 30 років. Щоб це не було одноденне, якийсь от такий публіцистичний твір, який пройшов, люди подивилися, інформація пробігла, як стрічка новин, і забули про це. Ні, ми намагалися зробити саме такий фільм, який буде зрозумілий по всіх країнах світу, і буде зрозуміло його і нашим нащадкам так само. От, і якщо те чи інше скорочення підпадало от під ці критерії, те, що воно буде незрозуміло або буде застаріє дуже швидко, то це скорочувалося. Якщо ви коли вже ця версія була готова, ці 85 хвилин до ефіру, скажімо так, да, хто був першим глядачем і які відгуки були самим найпершим? Ми показали фільм в кінотеатрі «Кінопанорама» відразу. Це була презентація, дуже класна презентація в Київ, на яку приїхало чимало командирів, взагалі кіборгів і хлопців, які до цього фільму причетні. І ми навіть переживали, що лінію фронту буде прорвано, тому що якби противник дізнався, скільки людей в той момент зняли з позиції для того, щоб подивитися цю прем'єру, звичайно, можливо, він пішов би в наступ. Ось. Але перегляд був чудовий, тому що той весь гумор, який там закладений в фільмі, а там дуже багато жартів є, він зрозумілий глядачам лише відсотків на 50, ну, можливо, там декому, ну, хай на 70. Але хлопцям він зрозумілий на повні 100, от кожна деталь, кожний нюанс, який глядач навіть не розуміє, але всередині вони зашифровані ці моменти. От, і вони просто там півфільму качалися перед першим рядом. Є там навіть відео, як вони просто
ну реально дуже їм було смішно це. Але от в другій половині фільму там уже все набагато важче. І там навпаки, от я думаю, що те, що пережили вони, це навряд чи хтось пережив. Бо там вони розуміють, що там те, що в кадр ще не ввійшло, наприклад, або в монтаж, або просто навіть в кадр. Для кожного це величезні спогади. От він побачить одну людину, там, чи про неї буквально слово якесь скажуть, а у них всередині це ціла буря емоцій. Що буде з тим матеріалом, який був відзнятий, але не війшов до стрічки? Дуже різні переговори. От буквально зараз, ідучи до вас в студію, телефонували з Англії, пропозиція зробити якісь там ролики по одній хвилині, там щось таке. Тобто, насправді є дуже багато різних думок. І що з цим робити? Ну, поки що він є. І ще ми боремося зараз за одну флешку півтори доби зйомок, яка у нас не відкрилася з аеропорту. Півтори доби, якби втрачено матеріалу. Ну, боротьба йде, ми підключили там компанії, які найкращі в цьому смислі по відновленню інформації, вони сказали, уже там кілька, ми бачили цю флешку, зараз це отака малюсенька флешка, довкола такі антени, там все, там робота йде велика. Ну, можливо, оживе. Чому така боротьба за таку маленьку флешку? Лише епізод. Ну, там в цій флешці дуже багато чого є. Насправді, аеропорту то вже немає, якби, а це відео, якби воно було, це дуже... Скажіть, будь ласка, я зразу про містику подумав, тому що у нас після того, як Слов'янську взяли, ми теж там були, знімали, і у нас перший матеріал досі не відкрився, ми теж воюємо. У нас різниця термінології. Я думаю, що ми Слов'янськ звільнили, тому що коли ми стояли з хлопцями, ми звільняли це місто, а не брали. Так, ну, можливо. І до цього часу цей матеріал лежить, чекає свого часу, може колись це все відкриється. Все-таки містика на війні, як і гумор, вони десь йдуть поруч. Містика фронтова, що це воно таке? Чи піднімається дух, чи навпаки? Я про містику на прикладі скажу. Я знаю людину, яку вбили кулею, яка була зроблена ще до того часу, як народилися його батьки. Тобто ця куля там, з 50-х років лежала на складі і чекала не когось іншого, а саме його. Саме цієї війни, саме ту людину, яка випустить цю кулю, і вона чекала і саме свою людину, яку вона мусить влучити. То вона не дісталася нікомусь іншому. Оце містика. Коли думаєш про такі речі, тобто, то іноді там мороз по шкірі йде. З іншого боку, я бачив людей, яких куля оминула, причому настільки близько, що вони відчули її подих. Там, мого одного побратима, вона пройшла, пошкребивши шкіру шиї. Довгу подряпину лишивши, і він живий, здоровий. Я знаю, що деякі герої фільму, вони вже не є з нами, і, мабуть, це найбільш такий болісний момент взагалі цієї всієї у вашій кіношній історії, нашої історії, історії України. Ну, як воно болить? От, щоб люди розуміли, що воно десь поруч, ця біда сьогодні ще. Ви знаєте... Хочеться що чоловікам? Більше плакати, мовчати? Всі викручуються з цієї ситуації гумором. Всі намагаються жартувати. Як тільки стається щось дуже таке важке, наприклад, когось ранить, або щойно от відправили там пораненого, або хтось загинув, всі намагаються якомога скоріше створити це жартами, якимись хохмами зробити зовсім інше середовище. Хоча, ну, воно дійсно, воно весь час от на таких прикордонних станах знаходиться. Тобто і увага, весь час люди знаходяться в гіперувазі. Кожну хвилину ти спостерігаєш за чимось. Ось, і якби крайній стан того, що ти втрачаєш постійно, ну, дійсно, ці втрати, вони щоразу там згорають всі речі. Гине друг, там комусь ламає таз, комусь ламає ногу там сильно, ось. І в той же час ці анекдоти, цей весь гумор в переміжку йде з цим. Тобто стан такий дійсно, ну, дуже цікавий, специфічний, але він дуже чистий, щирий. Тобто там немає якихось напівемоцій, якихось таких підводних. Думаєш, одне говориш інше, там немає. Там все дуже щиро, дуже чесно, дуже, ну, і там насправді саме тому там дуже хочеться бути серед цих людей. Тому що це таке ніби ідеальне суспільство. От, братство. У нас звертання друже один до одного. У нас немає товариш, командир, там. Друже, так. Друже і по позивному, або по імені. І навіть он, Льоня розказував, що його вразило, коли він приїхав. То що казали навіть друже сепаратисти. На полонених там вони кажуть, друже сепаратисти не сюди. Що сепаратистами було в той момент? Тому що це друзі, насправді, ще вчора ці люди, у нас є ГАТО, котрий там, наприклад, з Луганська, вони ще вчора, вони разом робили щось там, якісь спільні проекти, все там буквально, а тепер стали по різні боки барикади. І, ну, справа в тому, що вони насправді великою мірою часто борються проти того, що і ми. Вони борються проти жлоба, проти бандитів, проти олігархів, ще про те саме вони говорять.
І ми боремося проти те саме. Просто фішка в тому, що вони до сих пір чомусь вірять, що їм треба прийти, щоб над ними був папа Путін. От в цьому єдина різниця. Коли вони збагнуть, що їм це не потрібно, то я думаю, що все буде в порядку, ми зможемо багато про що домовитися. Ну, до речі, раз уже це прізвище назвали у нашій студії, тоді я запитаю і про це чудовисько. Скажіть, будь ласка, чи є таке бажання продемонструвати фільм «ВВП»? Ми подали заявку на фестиваль військово-патріотичного кіно в Росії. Він підпадає під критерій військово-патріотичний фільм. Тобто, я не знаю, звичайно, чи його візьмуть, відбір він, чи пройде він відбір. Але таке намагання є, тому що хочеться, щоб росіяни подивилися цей фільм обов'язково. Ну і не знаю, сам цей фільм. Фільм Путін мусить подивитися в Гаагському трибуналі. В Гаагському трибуналі. Якщо ми вже так продовжується така гіпертрофічна якась навіть ідея, але все-таки, якби на ваш погляд, ну, ця особа, скажімо так, пом'якше, да, змогла подивитися цей фільм, як ви думаєте, це вплинуло б трошки на те, щоб воно змінило своє ставлення до нас? Або я бачу оптиміст. Та там всі в курсі справи. Там ні, звичайно, це я так намагаюся виглядати оптимістом. Всі в курсі справи. Я думаю, що це і стало найбільшим сюрпризом для них, те, що такі люди є, і таких людей багато в Україні. Так. Це найбільше для них... Це для них відкриття Америки. Все інше, насправді, було пророблено, прораховано, підготовлено. Не було тільки, можливо, підготовлено і пророблено те, що така буде велика кількість людей, які... От вони не врахували кілька факторів, які вони просто не врахували в силу специфіки власної ментальності. Так? Тобто вони не прорахували, що, наприклад, така кількість людей встане і поїде воювати за цю державу. Ця держава за 20 років тим людям не дала нічого. Без копійки, без форми, але без вони самі зброї. Встали і поїхали захищати. Це не вкладається ані в рамки логіки, ані в рамки типово для російської держави там, прикладів поведінки. Так? От. Друге, волонтерський рух. Вони розрахували, що армія знищена, що генерали всіх зрадили. Тобто, і нема на що розраховувати, що банально не буде чим воювати. І як? Тут несподівано волонтери вирішили цю проблему за Міністерство оборони великою мірою. І принаймні зрушили цей потяг. І армія наша реально воює і реально опирається. Причому що зараз російські війська в основному спецура заходить. Так? Тобто наші інженери, менеджери, гуманітарії, звичайні, там люди, які нікого не бачили в руках автомата, зараз реально опираються і дають відпір спеціалістам, які роками вчаться. Ми виявилися насінням, да? Вони думали, що вони нас закопали. Останнє запитання, на сьогодні останнє запитання. Що б хотілося сказати саме одеському глядачу? І чи є оця стрічка «Добровольці Божої Чети» вашим таким зверненням до тих побратимів, до тих друзів, яких, на жаль, сьогодні немає з нами? Ти скажеш, чи я скажу до одеситів? Так. До одеситів я хотів би сказати, може на камеру? Так. Сказати. Хотів би сказати, що насправді глядач голосує, яке кіно йому дивитися. Ось коли українці повірили в те, що в Україні є армія, то і стали тією армією, і мобілізувалися, і волонтери допомогли вдягнутися, то армія з'явилася. Тепер нам є ким пишатися нашими воїнами-захисниками. Якщо Україна повірить в своє кіно, буде українське кіно. Не треба чекати, ходити на ті відтінки сірого і чекати, що українське кіно з'явиться. Українське кіно з'явиться тоді, коли ви будете на нього ходити. Найближчий тиждень у вас в двох кінотеатрах буде йти цей фільм. Після цього він більше не буде йти в місті Одеса. Тому, якщо ви сходите і його подивитеся, я впевнений, що у вас всередині щось дуже зміниться в хорошому, в доброму напрямку. Олексій. Мені важко зараз згадувати, дивитися цей фільм. Чому? Тому що деякі люди, які в ньому є героями, вони вже загинули, і їх я добре знав. Але я сподіваюся, що от як один із, знову ж таки, головних героїв казав, що вони би не хотіли, щоб ми за ними плакали, а вони би хотіли, щоб ми йшли робили те, що вони робили. Тобто йшли далі і завершили цю справу нарешті. Не бажайте нам повернутися живими, сказав на презентації Чорний. Бажайте нам повернутися з перемогою, бо якщо ми повернемося живими без перемоги, нам буде нестерпно жити тут. У нас трошки в Одесі інакше, хай своєчасно і з перемогою. Хай буде так. Святі ваші слова, дуже вам дякую. Додати немає нічого, крім традиційного, як завжди. Слава Україні! Героям слава!
ще тебе ніхто